СНС за те, що прийшли та привітали дітей зі святом захисту дітей, подарували подарунки, провели з дітьми час, бо у наш час дуже важливо приділяти дітям увагу, піклуватися про них та сполучати їх до сумісної роботи. Тому дуже вдячні до СНС за те, що знайшли час і для наших діток.